За роботою громадського транспорту тернополяни зможуть спостерігати в режимі онлайн. У міських автобусах і тролейбусах незабаром встановлять програму для моніторингу руху. Відтак, відслідкувати потрібні маршрути всі охочі зможуть на спеціальній веб-сторінці в інтернеті. Хочемо по маршрутну, хочемо окремо там декілька маршрутів, чи хочемо маршрути електротрансу окремо, маршрути автотрансу окремо, тобто любі варіанти. І це буде буквально в найшвидшому часі. Пішли ми по шляху десь трошки довшому, але дешевшому, дуже дешевшому, але для того в кінцевому результаті, щоб ми все ж таки мали цю всю систему і всі ці програми. Додамо, що на купівлю та встановлення відповідної програми витратять майже 50 тисяч гривень.